надо. Лысь. И полный пожалуйста. Да, ну, нормально. Полный борисы с таксиками. Потому что зарплатить лице не надо. Как вы робите ставки? Сейчас покажу. Сейчас. Сейчас. Передивися. Тому не берись так, без меншого, бо ти не сможеш нормально сидіти. Я сьогодні просто запису. Я знаю. Я зараз піду на бій. Розумієш? Думаю, тобі дати. Якщо вони закінчать запис, виключаєш камеру, і знову стоять бійці. Хорошо. Ти її вмикаєш. Я залишаюся і рішатися тобі. Я сейчас...
Дивись, якщо ти повертаєш всю, камера рухається туди, ось так. Повертаєш. Бачиш? Зараз вони покажуть, обмінився, і тоді вимикаєш камеру. Дивись, дивись, дивись. Ще ні. Вимикай.